12:00 за Києвом. Час підсумувати події першої половини дня. Я Ольга Бондарчук. Вітаю вас. В Маріуполі вранці невідомі підірвали машину зі співробітником СБУ. Заступник начальника відділу контррозвідки Донецького управління служби полковник Олександр Харабурюш загинув на місці. Вибух кваліфікували як теракт. На місці працює слідчо-оперативна група і вибухотехніка. Правоохоронці провели на посилений режим служби. Керівництво СБУ вже висловило співчуття родині загиблого. Василь Грицак заявив, що Служба безпеки зробить усе, щоб знайти і покарати вбивць. Двоє українських військових загинули, 13 поранені в зоні АТО за минулу добу. Під Авдіївкою ворог накрив позиції Збройних сил із танків і мінометів. З боку ворога 69 обстрілів. З БМП російські найманці гатили по Широкиному. Обстріляли Троїцьке, Станицю Луганську і Попасну на Луганщині. Звідти матеріал наших кореспондентів. Район Попасної вже давно у зведеннях штабу АТО. За інформацією розвідників, в окупованому Стаханові, до якого звідси рукою подати, зосереджені великі сили противника. Тут бойовики про режим перемир'я, схоже, й не чули. Найгарячіша пора, розповідають військові, починається щойно зайде сонце. Тоді в хід йде весь арсенал бойовиків, включаючи важку артилерію. Але і вдень вогонь не припиняється, стріляють з села із мирними мешканцями. А днем вони... Буває, що от спускаються в село, у них там є свої тропи, по яким вони спускаються, і ведуть вогонь з села по нам. Вони йдуть туди, село, знаючи, що там є ще мирні люди, а нам туди заборонено відкривати вогонь, тому що там не всі люди виїхали. За словами військових, нещодавно у противника відбулася ротація, тому кілька днів було тихо, та минулої ночі обстріли відновилися. Ми бачимо ще одну уромку. Опять польот з СПГ. Бійці спостерігають за противником цілодобово. У бінокль помітили підозрілі рухи на ворожих позиціях. Зараз за нами ось спостерігають. Один стоїть лівіше від позиції, і другий там стоїть. Кілька хвилин і починається артилерійський обстріл. Зараз ведеться обстріл наших позицій з АС-17, використовують АЕСи. ПК, також ми чуємо постріли з ДШК. Було пару розривів з СПГ-9. То, що ви зараз чуєте, йде бій. Буду перемішатися в якесь інше місце, більш спокійніше. Анна Демиденко, Олег Решетняк, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер. В Авдіївці розпочали ремонт пошкоджених бойовиками лінії електропередач. Спільний центр з контролю припинення вогню надав гарантії тиші з 10-ї ранку. Про це повідомляє Міністерство з питань тимчасово окупованих територій. Третій день. 22 тисячі жителів міста без світла і води. Ремонтники не могли почати роботи через постійні обстріли проросійських окупантів. Кияни намагався вивезти зброю з прифронтової зони. Чоловіка затримали на залізничному вокзалі в Лисичанську. Поліцейські перевірили його сумку і знайшли там гранату, мисливську рушницю, 3 магазини, кілька десятків набоїв і димову шашку. З якою метою чоловік віз усе це до Києва, з'ясовують слідчі. На Закарпатті викрили російську агентурну мережу. Усі її члени, місцеві жителі, керував ними громадянин Росії. Із Москви надходили гроші для проведення в області антиукраїнських акцій. В СБУ підозрюють, що одним із завдань було перекрити дороги і влаштувати протести проти нібито примусової мобілізації 2014 року. Скільки агентів працювало на Закарпатті, спецслужби не розкривають, поки триває слідство. Спецслужби вербували місцевих мешканців, яким під виглядом нібито семінарів та конференцій відпрацьовували завдання з проведення в області агітації на підтримку автономізації Закарпатської області. Встановлено, що куратор передавав агентам інструкції, в яких описувалися деталі проведення організації необхідних Кремлю протестів, від місця проведення, кількості людей до тексту лозунгів.
Звільнення керівництва антимонопольного комітету вимагає Арсен Аваков. Причина – монополія на українському ринку тютюнової компанії, пов'язаної з російським мільярдером Ігорем Кісаєвим. За словами міністра внутрішніх справ, саме через це сьогодні правоохоронці провели понад сотню обшуків, зокрема на підприємствах тютюнового монополіста і в офісах антимонопольного комітету. Подробиці цієї справи дивіться у вечірніх випусках. 12 мільярдів гривень – це кошти від спецконфіскації активів режиму Януковича – можуть надійти до держбюджету в першому півріччі 2017-го. Про це повідомив прем'єр Володимир Гройсман на зустрічі з представниками регіональних ЗМІ у Києві. Ми заклали спецфонд з таких грошей 12 мільярдів гривень всього і розподілили їх по різним програмам. Але я вважаю, що в першому півріччі можливо буде говорити про те, що ці кошти будуть вже надійдуть вже до державного бюджету. Тому ми оптимістично дивимося на те, що ми все абсолютно профінансуємо, в тому числі і за кошти спеціального фонду. Меджліс кримсько-татарського народу подав скаргу на Росію до Європейського суду з прав людини. Торік російська влада заборонила діяльність організації на своїй території, визнала її екстремістською. Представники Меджлісу вважають, що ці дії порушують статтю 11 Європейської конвенції з прав людини про свободу зібрань і об'єднань. А ще члени Меджлісу зазнають утисків і позбавлені права на справедливий суд через політичну позицію. Меджліс вказує на порушення 5 статей конвенції. Загалом на розгляді в ЄСПЛ зараз близько 3000 скарг, що мають стосунок до подій в анексованому Криму і на сході України. Масштабна аварія на Львівщині. Двоє людей загинули і ще не менше 12 травмовані. Вранці рейсовий автобус «Мінськ-Буковель» зіткнувся з легковиком. Обидва іноземної реєстрації. В машині було троє людей, двоє загинули. Обоє – громадяни Молдови. Відомо, що в автобусі їхали громадяни Білорусі. 12-го доправили до лікарні. Обставини ДТП вивчають слідчі, а перебіг розслідування контролює білоруське консульство у Львові. 30 кілограмів бурштину і 2000 пачок цигарок виявили в машині на пункті пропуску «Ужгород» на українсько-словацькому кордоні. Працівникам Служби безпеки здалася підозрілою автівка з іноземними номерами, за кермом якої був українець. І недарма весь салон був у схованках. Водій часто перетинав кордон, прикриваючись тим, що машині з іноземною реєстрацією потрібно щоп'ять днів виїжджати з України. Тепер перевіряють, чи були такі контрабандні вояжі регулярними. Двох полісменів-хабарників напередодні затримали у Києві. Співробітника карного розшуку вимагали 5 тисяч доларів у злодія-рецидивіста, щоб той не потрапив за грати через крадіжку. Капітана і підполковника Оболонського відділку поліції затримали на гарячому під час отримання грошей. На дивних махінаціях спіймали прикарпатського лікаря-психіатра. Жінка видавала фіктивні довідки, в яких здорових літніх людей визнавала психічно хворими, причому деяких посмертно. Навіщо вона це робила і на чиє замовлення, з'ясовували наші кореспонденти. Родичі, друзі, колеги по роботі та сусіди зібралися майже всі, хто знав Олександра Сирового. Кажуть, пам'ятають його як цілком адекватного чоловіка. Була прекрасна людина. При здоровому глузді до кінця, до останнього свого подиху. Добрий, вічливий. А трудяга тому неописуємий. Чого з нього дурного зробили? Олександр Сировий помер 2 роки тому. Жив одинаком, жінка після розлучення поїхала за кордон. Коли в чоловіка виявили рак легенів і поклали до лікарні, колишня дружина терміново повернулася до України. Але Олександр не захотів вести з нею спільне господарство. І останні місяці життя мешкав у племінниці. Тік до нас, тому що ми йому були найближчі родичі. З нього дружина знущалася. Вона часто перебувала в нетверезому стані. Саме племінниці чоловік і відписав усе своє майно – будинок із земельною ділянкою в Калуші. Але вступити у володіння спадщиною дівчина досі не може. Колишня дружина Олександра вирішила оскаржити заповіт у суді, надавши довідку про психічну хворобу чоловіка. Заповідач Сировий помер 15 січня 2015 року. Майже через рік і 3 місяці на прізвище померлого заповідача 14 квітня 2016 року видано довідку лікарем-психіатром, в якій зазначено, що цей заповідач мав психічні відхилення.
Лікарі, у яких Олександр обстежувався останні місяці свого життя, жодних психічних відхилень в онкохворого не виявили. Повністю адекватний, контактний. А ось лікар-психіатр Людмила Наумчук, яка видала посмертну довідку про недієздатність, стверджує, у чоловіка психічні відхилення були. Визначила вона це, коли той був уже при смерті. Непритомний. Ну, така людина, яка буває в непритомному стані, вона може бути і буйною. Випадок, який стався з Олександром, у Калищі не єдиний. У нас лікар Наумчук видавала довідки при мамі. Мама ще жила, вона видавала ці довідки, що вона є неадекватна, що вона є психічно хвора. Відвезли в місто Івано-Франківськ, в наш обласний центр для проходження судово-психіатричної експертизи. Маму визнали адекватною. Чи багато ще таких випадків за плечима калузьких медиків, тепер з'ясовує поліція. Лікарю-психіатрові інкримінують підроблення документів. Відкрито кримінальне провадження. Олена Легей, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Новини. Телеканал «Інтер». Івано-Франківська область. Голова Європейської ради Дональд Туск сьогодні оприлюднить проект головних принципів, за якими вестимуть переговори про Брекзит. Документ надійшли до урядів усіх 27 країн-членів ЄС. Переговори з Великобританією триватимуть 2 роки. Британський уряд, своєю чергою, теж оприлюднив план, який стосується Брекзиту. Згідно з ним, країна буде поступово змінювати європейське законодавство власним. Через вихід із об'єднання Британія мусить замінити 12 тисяч законів від прав працівників до охорони довкілля. Перший міністр Шотландії Нікола Стерджен підписала офіційного листа до прем'єра Британії з проханням провести референдум про незалежність. Сьогодні документ доставлять у Лондон. Стерджен стверджує, Шотландія мусить обрати шлях, яким їй йти після Брекзиту. 28 березня шотландський парламент дав згоду на проведення референдуму, але в британському уряді відмовились брати участь у переговорах. Перший референдум про незалежність Шотландії провели у вересні 2014-го. Тоді більшість громадян проголосували проти виходу зі Сполученого Королівства. В Ізраїлі вперше за 25 років будуватимуть нові поселення на палестинських територіях. У палестинській автономії на півночі від міста Рамала зведуть ізраїльське селище. Так, влада сподівається забезпечити житло мешканців, яких в лютому виселили із форпосту Амона. Крім цього, уряд Нетаньяху схвалив тендери на будівництво 2000 нових квартир в рамках вже наявних проєктів. У Палестині такі дії засудили і закликали міжнародну спільноту втрутитись. У Брюсселі сутички між під посольством Туреччини побилися прихильники і противники Реджепа Ердогана. Люди прийшли на виборчу дільницю проголосувати на референдумі щодо розширення повноважень президента Туреччини. Група турків напала з ножами на групу курдів. Втрутилася поліція. Кількох учасників конфлікту доставили до лікарні серйозними пораненнями. Точну кількість постраждалих не назвали. Екс-радник Дональда Трампа Майкл Флінн даватиме свідчення у справі про втручання Росії у внутрішні справи США тільки в обмін на імунітет від кримінального переслідування. Таку умову Флінн поставив ФБР. Колишній радник повідомив, що готовий сприяти розслідуванню справи про зв'язки команди Трампа з російськими посадовцями. Нагадаю, в лютому Майкл Флінн пішов у відставку через скандал, пов'язаний з його контактами з російським послом Сергієм Кисляком під час президентської кампанії у США. У Південній Кореї заарештували екс-президента Пак Кін Хе. Її звинувачують у хабарництві, зловживанні владою і розкритті державної таємниці. За імпічмент Пак Кін Хе парламент проголосував у грудні. Пізніше Конституційний суд країни визнав екс-президента винною в тому, що вона дозволила подрузі впливати на державну політику і покривала її корупційну діяльність. Боротися до останнього і поводитись як звір, вчить жінок американка Келлі Герон. Колись дівчині вдалося вирватися з рук гвалтівника, а допомогли їй врятуватись курси самооборони. Тепер вона проводить їх сама. Це сьогодні Келлі тепло усміхається, а на обличчі ані сліду від синців та побоїв. А 2 тижні тому, після пробіжки, вона повернулася додому з розсіченою бровою та синцями по всьому тілу. У парку, коли дівчина зупинилась біля громадського туалету, на неї напав гвалтівник. Напередодні Келлі пройшла курси самооборони, тож не розгубилася, а віддубасила нападника та зачинила його у кабінці біотуалету.
Це трапилося зі мною посеред білого дня у неділю, тому, розумієте, ви завжди маєте бути готові, але не жити у постійному страху. В ідеалі ви маєте пройти повний курс самооборони. У моєму випадку мій роботодавець влаштував його просто на роботі. Це були короткі тренування, але саме вони дозволили мені вижити. Історія Келлі швидко поширилась у мережі, і сотні жінок захотіли собі відвідати курси самозахисту. Келлі – один з тренерів. Головна її порада – поводитися як дикун, голосно кричати і несамовито боротися, як це робила вона. На маньяка кинулась з лайкою та криком «Не сьогодні». Келлі надихає нас, допомагає почуватися сильнішими, а курси – найкращий спосіб навчитися захищати себе і хоч спробувати змінити сумну статистику нападів. Я прийшла сюди сьогодні, бо почула історію Келлі. Я й сама постійно займаюся бігом, бігаю у парках міста, тож ці поради стануть мені у пригоді. Тренування дівчина разом із тренером, який колись тренував її саму, проводять безкоштовно. На це заняття прийшли понад 200 жінок. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер. В американському місті Атланта провалився міст, через який пролягає міжрегіональна траса. Рухнув міст через пожежу під ним. Що там горіло і чому, з'ясовують слідчі. Вогонь вдалося швидко локалізувати, але частину траси довелося перекрити. Тож утворився величезний затор. Машини розтяглися на понад 8 кілометрів. Водії просять уникати цієї ділянки, поки транспортники складають план об'їзду. Американська компанія SpaceX вдруге запустила ракету Falcon 9. Вона стартувала із майданчика на мисі Канаверал. Ракета-носій вже була у космосі 11 місяців тому. Цього разу її теж повернули успішно. Falcon 9 приземлилась на плавучу платформу в океані. Повторний запуск ракети вважають революційним. Він означає зменшення вартості космічних польотів у майбутньому. На Falcon 9 у SpaceX витратили 62 мільйони доларів. У Лондоні відкрили виставку, яка розповідатиме історію селфі. Експозиція розпочинається автопортретами Рембрандта і закінчується світлинами сучасних знаменитостей. Серед них актор Бред Пітт, телевізійна зірка Кім Кардаш'ян, президент США Дональд Трамп. На виставці є навіть селфі, зроблене мавпою. Організатори кажуть, це перший у світі захід, який показує історичний розвиток автопортретних фото. Київські зоозахисники взялися допомагати кажанам. Цієї зими через зміни температури тваринки спали не надто міцно, прокидалися і залітали до чужих помешкань. Добрі люди їх рятували і залишали в себе. Нині ж кажанів час випускати на волю. Чи зможуть вони повернутися у своє середовище, розпитували наші журналісти. Мишка готова улітати, пищить, не гадують. Невдоволені після зимового сну, та все ж раді полетіти на волю. Ця коробка стала тимчасовим прихистком для кількох кажанів, врятованих зі столичної багатоповерхівки. Та мальчик. Це що, беременна дівчинка одна є. У команди зоорятувальників таких крилатих квартирантів за зиму назбиралося кілька сотень. Одні помилково залітали до помешкань, інших діставали із ліфтових шахт. Тут 9 штук. Всі спасені, відмиті від мазуту, відкармлювали до определеної маси, потім вони спали кілька днів в спячці, тобто в холодильнику при определеній температурі. Та нині кажанам час прокидатися. Погода дозволяє. Михайло та Люба несуть підопічних до лісу. Перш ніж відпустити, кожну летючу мишку як слід прогрівають. Летучие мыши просыпаются, когда температура становится выше нулевой. Но иногда, если это, например, оттепель зимой небольшая, то они улететь не могут еще. Імен врятованим кажанам рятувальники не дають. Зате в кожного на лапці є ось таке кільце. Там номер і місце проживання – Київ, Україна. Втім, географічних пріоритетів рукокрилі не визнають. Аж надто люблять мандри. Окольцьованих нами літучих мишей находили і в Свердловській області, і в Мінську. Загалом кажани можуть мігрувати до 2000 кілометрів. Цих крихіток теж чекає далека мандрівка. Рятувальники запевняють, хоч тварини і провели деякий час в неволі, до звичного дикого життя повернуться легко. А ближче до зими прилетять уже із новим потомством. Поліна Спасенко, Євген Пахульчук, новини, телеканал Інтер. Бебі-бум в українських зоопарках. У Харківському звіринцю взагалі подвійне поповнення. Там народилося спершу тигриня, а слідом верблюденятко. З малюками вже познайомились наші кореспонденти. Самка на ім'я Шагала вже відійшла від пологів. Верблюдиці довелося нелегко. Народжувала вже вдруге, та дитинча виявилося богатирських розмірів і такої ж ваги. Якщо зазвичай у велетні в пустелі з'являється потомство до 25 кілограмів, то це верблюдення було на усі 40. Вони народжують верблюди стоя.
рожает стоя. Но так как был большой, они уже по природе знают, она рожала лежа. И вот мы лежа, ну, где-то с полчаса. А так они рожают где-то 5-10 минут. І прямо стоя, він падає на землю, і все. Батько царив у вихованні малечі участі не бере. Усім займається самка. І дитинча ходить за нею хвостиком. Бо ж перші місяці харчується виключно материнським молоком. Когда малыш находится с мамой, то он сам выбирает время кормления. Ему достаточно потыкаться носом в вымя, и он получает свою порцию молока. В среднем они поглощают свое молочко около 1-2 раза в час. За кілька місяців маленьке верблюдиня вже зможе поласувати свіжою травою. Тоді ж у тварини з'являться й горби, у яких верблюди зазвичай нагромаджують жирові запаси. Ім'я маленькій верблюдиці ще не дали. Це зроблять самі харків'яни. У зоопарку оголосили конкурс, результати якого підіб'ють у середині квітня. Наталка Савченко, Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал Інтер Харків. Україна провела 22-гу команду дослідників на станцію «Академік Вернадський». На цілорічну наукову вахту в пошуках нових відкриттів поїхали фахівці різних напрямів. Про майбутні дослідження науковців – Анастасія Старовойт. Вони не бачитимуться із рідними більше року. Полярна зима і 30-градусний мороз – їхні супутники на весь цей період. 12 науковців відправляються у незвідану Антарктику збагачувати вітчизняну науку. У столиці їх проведжають із почестями. Це маленький символ України. Я зараз я вам її вручаю і вашим хлопцям. І карта повернеться 22 квітня, ми її зустрінемо. Місія цих чоловіків важлива передусім для України. Сьогодні Антарктида – це територія миру, де працюють тільки вчені. І фактично є клуб країн, які можуть приймати рішення про діяльність в Антарктиді. Так от, Україна в цьому клубі, до якого належить 29 країн світу. Це означає, що наші науковці здійснюють дослідження такого високого рівня, які є конкурентними і які потрібні в міжнародному вимірі. Самі ж науковці до усього ставляться буденно і особливих звершень заздалегідь не планують. Кажуть, робитимуть те, що вміють найкраще – працюватимуть над дослідженнями. Це метеорологія, вона має багато направлень. Це змірення озону. Ви, мабуть, слухали про озонову діру, і, між прочим, якраз озонова діра була відкрита на нашій станції. Це геофізика, вона включає зміряння виділення радона, акустику, сейсміку, магніт, геокосмос, іоносферу. Ну, коротше, це широкий такий спектр дослідувань і біологія. Та досвідченим полярникам цього замало. Олександр вирушає в експедицію досліджувати озонову діру і має додаткові напрями. Окрім основної роботи, прагне саморозвитку. Є дуже багато у мене таких задумок, щоб трохи розвитися в програмуванні, робити різні програмки. І вони будуть зв'язані також з моєю теперішньою роботою, тому що в нашій сфері всі ці програми не устаревають, а нових людей, які можуть щось для цього зробити, все менше і менше. Хочеться туди в цьому теж вложити. А і плюс, звісно ж, буду і спортом займатися. Уранці 1 квітня зимівники вирушать до Антарктики. Удома на них із нетерпінням чекатимуть сім'ї, а із новими відкриттями – рідна академія. Анастасія Старовойт, Сергій Відмідь. Новини. Телеканал Інтер. Ну, а я з новим випуском чекатиму на вас у цій студії о 17:40. Легкої і приємної вам п'ятниці.